«Вечір пам'яті» розпочали піснею «Добре, коли все добре», яку написав Олександр Смик. Її виконує Олеся Сосновська разом з донькою Софією. Це для нас дуже почесна така місія. Пісня про те, вона зараз дуже актуальна. Як казав Олександр Іванович, це таке, знаєте, відчуття рідної домівки. І я дуже вдячна, що саме він нам присвятив цю пісню, що дав можливість виконати. Це для нас велика честь. На вечір пам'яті прийшла тернополянка Світлана Долішна. Я прийшла на концерт з цієї нагоди, тому що Олександр Смик – це в першу чергу дуже минулого, правда, на жаль, хороший тернополянин. Це людина, яка дуже любила і піднімала українську культуру. Він був музикантом, поетом, і я дуже люблю його творчість. Ведучий вечора пам'яті друг Олександра Смика Олег Герман розповів, товаришували більше 30 років. Олександр в залі, він тут є, він з нами. Він буде слухати себе через уста інших, через звуки, які будуть дарувати йому інші. Він буде воскресати в пелюстках квітів, яку приноситимуть інші. І він постане тим Олександром, якого я знаю, якого я шаную, з яким я творив не раз. І він зустається поза вимірами часу. Одна з організаторок вечора пам'яті, дружина Олександра Смика Марія Годима, розповіла, 26 жовтня її чоловіку виповнилося б 65 років. З нагоди цієї дати організували концерт. Під час заходу виконували здебільшого твори, які написав Олександр Смик. Ми планували з Сашком цей вечір провести обов'язково. Тобто ще при житті, тоді, коли Саша був живий, ми обговорювали його, як він має відбутися, і які з нього були ідеї, побажання. Все, що я змогла, я сьогодні постаралася втілити в життя. Ми позиціонуємо те, що в майбутньому ми хочемо започаткувати фестиваль «Прем'єр-фест» і фестиваль авторської пісні, тому сьогодні, як початок, виконавці будуть співати і власні пісні. Нагадаю, Олександр Смик помер 18 травня цього року. 4 роки він очолював управління культури Тернополя, був членом національних спілок України, театральних діячів, кобзарів, журналістів, письменників, а також членом Всеукраїнської музичної спілки. На Алеї зірок у Тернополі є зірка Олександра Смика. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.